В ефірі інформаційна програма «День» – це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Пам'ятати і не допустити повторення – таким є основний зміст побажань нащадкам, які написали рівняни під час акції «Послання пам'яті», що є складовою загальнонаціонального вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. Напередодні 80-ї річниці геноциду громадські активісти запропонували усім охочим залишити своє послання до людей, що через 20 років вшановуватимуть соті роковини трагедії. Аналогічні акції відбулися в інших обласних центрах. Усі послання буде передано у столицю, де їх символічно об'єднають 23 листопада в Українському домі. Це послання, так би мовити, буде на майбутнє, до дня 100-річчя пам'яті жертв Голодомору. І воно буде зі всіма полотнами, які по всій Україні також проводяться ці акції, доставлено до меморіалу. І після чого ці всі послання будуть внесені до Національної книги пам'яті і видані окремим томом. Пряме залізничне сполучення зі Львовом, Чернівцями, Мінськом, Могильовом та навіть Санкт-Петербургом уже невдовзі можуть отримати жителі села Моквин та навколишніх населених пунктів Костопільського та Березнівського районів. Щоправда, пасажирські потяги у Моквині зупинятимуться лише у тому разі, якщо існуватиме реальний попит серед пасажирів. А поки там відкрили капітально відремонтований залізничний вокзал, тему продовжить Роман Сверида. Усі ці люди сьогодні зустрічають перший потяг, що прибув до нового залізничного вокзалу у селі Моквин Костопільського району. Місцеві старожили розповідають, станція у населеному пункті з'явилася ще півстоліття тому. Втім, останнім часом вона не працювала. Вокзал постарів, довго був під замком. Це дуже добре зробили. Це для нас дуже буде велике радість. Усі ремонтні роботи на вокзалі були проведені коштом Рівненської дирекції Львівської залізниці. Навіть незважаючи на те, що приміські перевезення за усіма підрахунками для цієї структури нерентабельні. Ми розуміємо, що залізницями приміський рух – це саме соціально доступний вид транспорту для незахищених, особливо верств населення. Це наші пенсіонери, це наші студенти, це багато батьків, які возять дітей в садочок, в Костопіль, в Малинськ. Тобто це було необхідно. Капітально реконструювати приміщення вокзалу у селі Моквин Костопільського району вдалося за майже рекордний строк – 2 місяці. Для Рівненської дирекції Львівської залізниці ремонтні роботи обійшлися у 280 тисяч гривень. Відкриття оновленого залізничного вокзалу у Моквині вирішить одразу декілька транспортних проблем Костопільського та Березнівського районів. Адже останній дотепер взагалі був фактично відірваним від залізниці. Нині жителі сіл Яснобір, Рокитне та Пісків вже можуть планувати поїздки до Здолбунова, Сарн чи Удрицька. До Рівного доїзд є до Сарн, в напрямку тому. Діти доїжджають як до дитячого садочка, в Костопіль возять з моквинських хуторів. Сезон, коли гриби, ягоди, багато приїжджаючи людей, любителів на ці самі промисли, які є, чим багато наше Полісся. Дітки із цього населеного пункту їздять в Березнівський район, в Малинськ. І крім того, весь Березнівський район, який є, це залізнична станція, яка для них важлива, тому що 3 кілометри до траси і до Березнівського перехрестка. Після проведення моніторингу пасажиропотоків, Львівська залізниця розгляне можливість зупинки у Моквині пасажирських потягів Львів-Санкт-Петербург та Могильов-Чернівці. У той же час керівництво Рівненської дирекції продовжує працювати над модернізацією мережі залізничних вокзалів краю. Реконструкція головного вокзалу обласного центру, станції Рівне. Я думаю, що ми сьогодні працюємо на проєктно-кошторисної документації. Це сьогодні буде реконструкція, почали проводити по станції Сарни і багато інших тих станцій, де сьогодні дійсно невідкладно потрібно проводити капітальний ремонт. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Міністр оборони України побував на Рівненщині. Павло Лебедєв перевірив військові частини та установи, які дислокуються на території Рівненського гарнізону. Зокрема, новостворений орган військового управління оперативне командування «Північ». Крім того, міністр завітав до військового госпіталю та на центральну базу зберігання зброї в Оржеві, а також на будмайданчик по вулиці Вербовій у Рівному, де зводиться житло для військових. Про житлові проблеми офіцерів і про розвиток армійської інфраструктури на Рівненщині йшла мова під час зустрічі Павла Лебедєва із головою обласної адміністрації Василем Берташем. Своє друге новосілля святкує поліклінічне відділення Острозької центральної районної лікарні. Воно нікуди не переїжджало, але після капітального ремонту, який тривав майже 2 роки, його просто не впізнати. Новий дах та фасад та повністю оновлені інтер'єри. Керівництво області запевняє, нині на покращенні умов у закладах, де надають медичні послуги, наполягає президент України. Тому до якості ремонтних робіт ставилися особливо прискіпливо. Подробиці у сюжеті. Зовні утеплене та пофарбоване в яскравий колір, всередині повністю оновлене. Так тепер виглядає поліклінічне відділення Острозької центральної райлікарні. Пацієнти ж пригадують, як усе було в недалекому минулому. Ну, трошки розвалене було. Це підтверджують фотографії, які зберігає в себе головний лікар. Ось так, наприклад, виглядала реєстратура. А такий вигляд мали кабінети, в яких надавали медичні послуги. Тепер же персонал не тільки ремонтом, а й робочими місцями натішитись не може. Все нове, і стіл, і стільчики, все дуже добре. Задоволені і реєстратори, яким раніше навіть ніде було зберігати картотеку. А зараз у нас нові стелажі, нові столи і стула. Ну все, що там говорять. Да всі говорять, що ви що. Навіть і не узнають лікарні, яка як було раніше. Торкнулось оновлення і харчоблоку районної лікарні. Нині тут нове усе – від посуду до витяжної системи. Потикали, стіни були. Капітальний ремонт нам зробили. Закупили нове оборудовання, почти все. Ремонт тривав майже 2 роки. Робили усе поступово, адже закрити всю поліклініку на реконструкцію не було можливості. Було в цілому спрямовано коштів зони ризику 2 мільйони гривень. Ще 250 тисяч було спрямовано на облаштування туб-кабінету. І власних надходжень було сюди затрачено 350 тисяч. Станом робіт обласна влада залишилась задоволена. Кажуть, нині на Рівненщині всіма силами намагаються наблизити рівень надання медичних послуг до європейського. Коли вже приміщення побудовано і робити реконструкцію, це завжди тяжче. От. І тому я би сказав, що відмінно сьогодні зроблена реконструкція. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». 80 синоптиків та метеорологів Рівненщини сьогодні відзначають своє професійне свято. Нині в області для потреб авіації, населення та народного господарства працює 3 метеостанції – у Сарнах, Дубні та на території Рівненського аеропорту. Саме на останній і побували журналісти «Дня». Про щоденні клопоти рівненських синоптиків та метеорологів розповість Роман Свирида. Очікуємо ми хмарну погоду з проясненнями. Без істотних опадів, видимість буде доброю, вітер з південного заходу швидкістю 7-12 метрів за секунду. Синоптик Ніна Мороз передає прогноз погоди на найближчу добу для інформаційних випусків «Радіо Край» та телеканалу РТБ. У Рівненському обласному гідрометцентрі вона працює вже більше 30 років. Розповідає, навіть незважаючи на такий досвід та використання сучасної техніки, прогнозувати природні явища зовсім непросто. Процес прогнозування погоди, він дуже і дуже складний, бо розпочинається з чого? Що таке прогноз погоди? Скажімо, це розвиток фізичних процесів. У нас фізика атмосфери – це хмарність. Треба знати хмару, яка це хмара, на якій вона висоті знаходиться, що вона собою являє, який її склад, щоб потім уже далі знову прогнозувати, а які ж із неї будуть явища. У цілодобовому процесі роботи синоптикам краю допомагають комп'ютерні прогностичні програми вітчизняного та іноземного виробництва. А це майданчик для метеоспостережень. Саме тут проводять заміри атмосферного тиску, вологості повітря, швидкості вітру, температури поверхні ґрунту та інші. Це термометр на глибині 3,20. Він показує, яка температура. Ми її вимірюємо кожних 3 години. Зараз більшість із метеоспостережних приладів комп'ютеризовані, втім деякі заміри, як і раніше, проводять перевіреним способом. У нас там є от там столик, ми ложимо марлю і через
один день, через добу ми міняємо, посилаємо в хімлабораторію, і там проводять аналізи, і вже які це, чим забруднене повітря. Наші дані йдуть для народного господарства, також йдуть для авіації. Раніше рівненські метеорологи видимість визначали візуально, за спеціальними орієнтирами. У нинішньому році тут з'явився автоматичний вимірювач видимості вартістю понад 100 тисяч гривень. Загалом таких приладів в обласному гідрометцентрі з'явилося 3. Вони можуть фіксувати видимість на відстані від 50 метрів до 50 кілометрів. У день професійного свята метеорологи обережно мріють і про подальшу технічну модернізацію. Хотілося, щоб було більше оснащення, щоб було більше комп'ютеризовано все і було більш так, як на рівні інших держав. Зараз ми заклали в гроші і вже мають бути проплата по приладу, який коштує 30 тисяч гривень. Це на в метеостанцію Дубно. Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День». Добрі справи не заради слави. Саме таким принципом керуються у благодійному фонді «Скринька надії». Нещодавно його активісти звернулися до рівнян із закликом допомогти вихованцям обласного центру соціально-психологічної реабілітації та зібрати їм зимовий одяг. Як передавали речі, бачила і Людмила Васюха. До нового приміщення в Олександрії Центр соціально-психологічної реабілітації дітей переїхав 3 місяці тому. Умови проживання покращились, а от проблеми з одягом залишилися ті ж самі. По нормам передбачено, у нас куртка одна на 3 роки, тобто дитині треба цю куртку, якщо була в центрі, передати ще для іншої дитини. Раніше ці проблеми заклад вирішував завдяки гуманітарній допомозі, що надходила в Рівне з Німеччини. Нині його статус змінився з міського на обласний. Чи призведе це до покращення рівня матеріального забезпечення вихованців, поки що невідомо. Тому допомозі благодійного фонду тут завжди раді. Надалі поступають такі прохання допомогти з миючими засобами, з канцтоварами, з розмальовочками. По одягу ми взагалі то задоволені, що відгукнулись так щиро люди, рівняни, надали таку кількість одягу. Звичайно, ми трошки не перекрили питання по взуттю. Будемо надіятися, що, можливо, найближчими днями хтось відгукнеться. Вони, як і всі діти, хочуть гарно вдягатися та бути модними. Приміряють одяг залюбки, чекають на компліменти та охоче позують перед камерою. У кімнаті, де на столах багато нового, діти поводяться щиро та безпосередньо. Мені сподобалося кофти, штанчики, колготки. Тут гарно, школа вчусь, курточки маю. Тут кожного дня дають то такі курточки різні, дають теплі. Зимою буду ходити в них. Нині вихованці центру вже сідають писати листи до Святого Миколая. Це будуть звичайні дитячі прохання про подарунки. Але кожен з цих дітей подає десь глибоко в душі, загадає бажання, аби знайти собі родину. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Відсутність роботи та власного житла – саме ці проблеми найбільше турбують сучасних юнаків та дівчат. Про це йшлося на засіданні Молодіжної ради профспілок, що вперше за останні роки відбулося у Рівному. Нині молодь становить 40% усіх профспілчан. Саме тому, на думку голови Федерації профспілок області Миколи Шершуна, слід подумати про механізми реалізації прав молоді на житло. Учасники зібрання ухвалили звернення до обласної влади та народних депутатів від Рівненщини, в якому йдеться про необхідність збільшити фінансування молодіжних житлових програм. Основною, я вважаю, такою великою проблемою і нагальною, яка стоїть для кожної молодої людини, це є житлова проблема. Тому що багато молодих людей навіть не створюють сім'ї, не одружуються, не заводять дітей лише через те, що в них немає власного житла. Чим більше ми закладемо тут, у нашому обласному бюджеті, коштів на те ж саме молодіжне будівництво, тим більше ми зможемо отримати із державного бюджету. Це формула така є. Вишиті, в'язані та різьблені з дерева. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку рукотворних книг. В експозиції 17 казок, виготовлених із різних матеріалів, та кобзар Тараса Шевченка, вишитий на полотні. Однією із перших незвичні книги бачила Тетяна Климчук.
Замість паперу – тканина, дерево, бурштин чи навіть шкіра. З таких нетрадиційних матеріалів виготовляють книги рівненські майстри. Вони мають різну форму, однак всі вони створені для дітей. Відтак ці арт-книги яскраві, багато ілюстровані, а деякі навіть м'які. Ця книга зроблена з фетру. Робились спочатку ілюстрації, малювалися ілюстрації на папері, потім вирізалась витречка на кожен елемент, і далі кожен елемент приклеювався і пришивався до основи льняної основи. «М'яка казка, кольорова тінь» – не єдина книга в колекції Анни Тимошок. Власними руками із засушених квітів та трав жінка створила казку «Червона гербера». Серед рукотворних книг і казка-праска, книга-млин, книга-будинок. Створення таких шедеврів вимагає чималих зусиль. Художник Анатолій Каленюк зізнається, що реалізувати задум з першого разу вдавалося не завжди. По ходу роботи і такі випливають речі, що з 3-4 разів треба варіантів дійти, поки дійдеш до того, що потрібно. Бо так задумав, а починаєш от бурштинову зробив, не відкриваються листи. Бо це сама сторінка тверда, вона має перегортатись. Колекція налічує 18 унікальних рукотворних книг. Олена Медведєва, яка і стояла біля витоків видавництва «Креативна книга», розповідає, що все розпочалося 2 роки тому. Тоді першу світ побачила вишита казка «Їжачок 100 голочок». Книга зацікавила багатьох. Відтак майстриня продовжила цю справу. Автором текстів є син Олени Медведєвої Андрій. Майстриня каже, усі казки непрості. Креативна книга, окрім того, що подає цю цікаву інформацію, життєву, мудру, вона вчить дітей народному мистецтву. Креативна книга, безумовно, має перспективу і має плани щодо нових книг. Ми плануємо зробити з глини, з солоного тіста і зі скла. У створенні книг Олені Медведєвій допомагали місцеві майстри та художники. Зокрема, автором ілюстрацій до казок стала рівненська художниця Наталія Серветник. До краєзнавчого музею на відкриття виставки «Які щасливі очі у казок» завітали і представники міської влади. У цих всіх речах, які ви робите, є новий шлях. Багато хто в Рівному вміє вишивати, в'язати. Але якось це так по канонах отих серветочки, правильно? Щось ви показуєте, як можна це зовсім інакше робити. Відвідати виставку рукотворних книг «Які щасливі очі у казок» у Рівненському краєзнавчому музеї усі бажаючі зможуть до 19 грудня. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, хай щастить!